Привіт! Наш телевізійний коктейль продовжує спостерігати за яскравими подіями столиці. Ну а пробуємо сьогодні напій французький 75. Цей класичний коктейль з'явився у нью-йоркському барі «Хері» у Парижі невдовзі після Першої світової війни. Він був покликаний вгамувати спрагу групи ветеранів, які згадували про свої окопні переживання, зокрема про ефект, який справила на супротивника французька 75-мм польова гармата. Дуже важливо, щоб джин і шампанське, бажано сухе, були належним чином охолоджені. Qu'un seul souci c'est d'aller musarder dans tous les beaux quartiers de Paris. Le soleil qui est son vieux copain est aussi de la fête. Et comme de collégiens, ils s'en vont en goguette dans Paris. Et la main dans la main, ils vont sans se frapper, regardant en chemin si Paris a changé. Якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. А якщо ця людина ще й відома, то про її захоплення цікаво дізнатися всім. Саме тому Олена Стеценко створила галерею талантів, яка 18 квітня відбулася вчетверте. Весною хочеться задуматися про щось прекрасне, вирватися з одноманітних буднів, помріяти і поділитися своїми думками і талантами з оточуючим світом. Нам усім потрібен весняний позитив, для того, щоб життя не стояло на місці і переливалося всіма барвами веселки. Саме так весняний позитив назвала Олена Стеценко останню галерею талантів. В рамках цієї акції представники творчої, політичної і бізнес-еліти презентували свої приховані донині хобі і таланти. Леонід Кравчук, перший президент Незалежної України, представив колекцію шахів з нефриту, бурштину і фарфору. Дмитро Видрін, відомий український політолог, фотографії природи. Юрій Горбунов, телеведучий і шоумен, колекцію тарілок. Володимир Горянський, провідний актор театру і кіно, інтелектуальні фотографії. Олена Стаценко, дизайнер інтер'єру, декоратор, книгу «Дизайн. Як змінити на краще своє життя. 33 стилі позитивного дизайну». А у своїх авторських інсталяціях «Весняний позитив» Олена втілила 6 відчуттів, 6 весняних настроїв, 6 тем, 6 станів душі. Внимание широкой общественности к миру духовному, каждому человеку. Уйти от материальных ценностей. Да, конечно, они нужны. Но что такое настоящее процветание? Это не только материальное. Конечно же, это духовное. И все в равных долях. Поэтому, выбирая хобби наших известных людей, личностей Украины и зарубежья, я показываю, насколько люди, достигшие вершины Олимпа, можуть мати свій внутрішній мир. На дивовижні таланти прийшло подивитися багато людей. Особливо приємно було бачити Діану Гурцкая. Як ви вважаєте така акція, як галерея талантів? Наскільки це потрібно сьогодні нашому обществу? Я вважаю, що у кожного людина є свій талант. Да? І якщо хтось підтримує, звісно, я всячески за. Тому що талант ніколи не треба скривати. Наоборот, це треба виявляти. Як з'ясувалося, всі гості, які прийшли подивитися на таланти інших, також багато чого можуть розповісти про свої захоплення. Скільки у вас талантів і от що ви тут показали на такій виставці?
если бы мне была честь предложена, то я бы, конечно, прежде всего показала, как я шью и что я делаю, что я люблю делать. Я бы показала свою коллекцию. Я бы показала свою коллекцию живописи. Я бы показала свою коллекцию графики. Я бы показала свою коллекцию ракушек, которые я доставала со дня всех морей и океанов. Я бы показала свою коллекцию уникальных иголок, которые есть. И вы знаете, я, наверное, буду гордиться тем, что у меня есть коллекция книг о моих друзьях, которые их сами написали. Поэтому если разбираться в том, что есть нашим увлечением, то прежде всего нужно подумать, с кем мы дружим, а потом, что нам это дает, а потом, для чего мы и для кого мы это будем показывать. А уж чем погордиться, мы найдем. А кто вас сегодня больше всего удивил, понравился? Вы знаете, я думаю, что у нас же наступило время не удивляться. Мы такие талантливые, и нас так много хороших. Мне нравятся запахи Воронина так же, как нравится то, что он делает своими руками. Мне удивило, насколько талантливо сделана фотография и у Выдрина, и у Горянского. Когда приятно, что и политолог, и актер в видении мира стоят на одном уровне, потому что мир настолько прекрасен, нужно только уметь заметить эту красоту. Какие бы свои таланты вы представили на подобной акции? Возможно, на этой акции, возможно, когда-нибудь представите? А я уже был, я уже участвовал в акции. Ну, я не оригинален был с фотографиями, так что... Интересно, Маша, а вы? Как это не оригинально? У него были фотографии голых девушек, которые он фотографировал в 5-летнем возрасте. В принципе, довольно оригинально. Девушки в 5-летнем, или я фотографировал 5-летнему? Маша, потому что потом с прессой очень сложно будет судиться, Маша, я тебе сразу говорю. Я буду... Уточняйте, пожалуйста. Да. Многие из них сейчас уже бабушки, им очень приятно лицезреть себя. Да, я очень хорошо сохранился в этой жизни. Что вы представили? Ой, даже не знаю, наверное, эксклюзивные купальники для собак. И чешки для котов. Любите животных? С пачками. Да, люблю животных, очень даже. Я буду в этом интервью педофил, а ты будешь зоофил. Спасибо. Що ж, чекаємо наступної галереї і сюрпризів від відомих українців. Галерея талантів покликана показати суспільству багатство внутрішнього світу видатної особистості, її багатогранність і різносторонність. Вона робить акцент на естетичних цінностях, які були відсунуті у тінь сучасною цивілізацією. Надихає мріяти і по-новому дивитися на світ. Дивитися, що буде модно цього літа, і обговорити побачене можна було у клубі «Декаданс», що й робили модні клабери на останній вечірці. Літня колекція яскрава і розкута, в моді насичені кольори – малиновий, бузковий, жовтий, рожевий. Сміливий погляд, соковиті губи, впевненість і пристрасть. Crash Test Fashion Party – презентація колекції літнього сезону 2008, який по праву можна назвати сезоном контрастів, поєднання стилів, нових ідей і найрізноманітніших відкриттів, а також цікавих модернових, футуристичних і гранжевих тенденцій. We'll be right back.
цей модний коктейль, як завжди, прийшли відомі і не дуже люди нашої столиці. На презентації була присутня Сніжана Онопка та інші модниці. Чоловіків вже більше хвилювало не те, що відбувається на подіумі, а те, що відбувалося навколо них. Весна нагадує про себе. Адже стільки красунь, як у декадансі, більше ніде не зустрінеш. Вже 10 років поспіль VIP-клуб «Фаворит» проводить свято весняні овації. Чим вигідно відрізняється від інших фітнес-клубів? Найголовніше у нашому житті, щоб усі наші зусилля приносили радість нам і оточуючим. Тільки тоді ми будемо впевнені у тому, що все відбувається правильно. Саме так протягом 15 років живе клуб «Фаворит» на чолі з сильною і гарною жінкою Євгенією Губською. Євгенія з тих людей, які віддаються своїй справі без останку і вкладають у неї всю свою душу. Так, рівно 10 років тому з'явилися весняні овації. Саме головне, «Фаворит» для мене ніколи не був просто бізнесом или просто каким-то предприятием, которое, конечно, развиваешь, но развиваешь с целью получения прибыли. Нет, абсолютно. У меня были другие чувства, когда я «Фаворит» придумывала, когда я «Фаворит» строила. И вот в течение этих 15 лет, в течение которых «Фаворит» существует, знаете, в нем живет кусочек моей души. И самое главное, что я уверена, в нем живет кусочек сердца, кусочек тепла вот всех людей, которые сидят сегодня в зале, которые выступают сегодня на сцене, и вообще всех членов клуба «Фаворит». Весняні овації «Фаворита» – це традиційні показові виступи фітнес-команд членів «Фаворит» VIP-клубу. Свято спорту, весни, прекрасного настрою, своєрідне підбиття підсумків за рік, а також демонстрація особистих досягнень членів клубу. У святі беруть участь 20 команд, а це понад 100 прихильників велнес-руху. Кусочек моєї житті. Наша фаворит, я вже більше 13 лет, і для мене це кусочек життя. Як часто ви участвуєте в весенніх овацій? Как бы до вот этого года я часто участвовала в овациях, а первые были овации вообще. Это было пионерское. Я участвовала в одних из первых оваций. Это овации были. Мы были в пионерских формах, танцевали на степах. Это было на самом деле безумно, под и Ленин совсем молодой под песню. Я бы не сказала, что там я очень сильно подготовленный человек, но я решила, что надо поддержать команду, надо участвовать, надо себя встряхнуть, взбодриться и просто вот создать для себя тоже какое-то вот настроение, подходящее к весне, там, к праздникам. Чисто от на такій ініціативі. Незважаючи на те, що колись «Фаворит» був жіночим клубом, чоловіки відгукуються про нього не менш прихильно і також беруть участь в оваціях. Мужчины выбирают «Фаворит»? Это в первую очередь тренажерный зал. Я занимаюсь Сергеем Конюшком, с мировым рекордсменом по пауэрлифтингу. Занимаюсь пауэрлифтингом в «Фаворите». То есть я не качаюсь в тренажерном зале, а выбрал для себя определенный вид спорта. И практически каждый мужчина может выбрать там для себя какой-то определенный вид спорта. Цього весняного спортивного дня на адресу «Фаворита» лунало багато приємних слів. І не даремно.
15-річна історія клубу, засновника фітнес-індустрії і спа-культури в Україні, члена Міжнародної асоціації фітнес-клубів, п'ятикратного переможця у номінації «Найкращий спорт-клуб» за оцінкою міжнародного конкурсу «Вибір року», усе це зіграло свою роль у його популярності. Але найголовніше за все – це люди, які тут працюють. С тех пор, как я прихожу в «Фаворит», я каждый раз не перестаю удивляться, насколько добрые, заботливые люди там работают. И они рады каждому посетителю, который к ним приходит. И каждый это чувствует. И каждый раз человек ощущает праздник. А это, ну, не так часто, к сожалению, бывает в нашей жизни. Степ-аеробіка, бодіфлекс, йога, латиноамериканські танці, силові класи, арабські танці, стріп-фітнес, дитячі танцювальні групи, соло від персональних клієнтів. Це був справжній концерт, шоу, видовище. До речі, імідж-студія «Фаворит» є членом елітної організації топ-перекорів світу Intercultural Mondial. Раз у 4 роки вони проводять всесвітній конгрес членів організації і кожного разу на різних континентах. Це прекрасна нагода зібратися разом, продемонструвати свою творчість і вручити престижні нагороди – своєрідний «Оскар» за особливі досягнення у розвитку перекарського мистецтва у власній країні. Цього року 20-й ювілейний конгрес Intercoiffure World відбудеться 17 травня у Ріо-де-Жанейро. Нагороду для нашої країни 2008 року здобула Євгенія Губська. Також вона була удостоєна почесного звання «Особистість року Intercoiffure». Поездка в Рио-де-Жанейро. Для вас это награда, что значит? Ну, для меня, прежде всего, это награда не только моя личная, а это награда нашей имидж-студии, поскольку именно работа нашей имидж-студии была замечена как одного из участников в создании мировой парикмахерской моды. Мне очень приятно будет стоять на сцене в Рио-де-Жанейро и получать эту награду, но я буду приймати її від імені всієї нашої команди. Цій перемозі «Фаворит» присвятив феєричне і запальне шоу «Бразиліана» від майстрів перукарського мистецтва імідж-студії. Музичні овації улюбленому фавориту подарували зіркові члени клубу – Лама, Друга Ріка, Арктика та Андрій Кравчук. Свято спорту і весни відбулося під знаком перемог – міжнародних, особистих, заслужених. Весняні овації тривають. Група «Бумбокс» у клубі «Форсаж» виконала свої старі і нові хіти. І, як з'ясувалося, зірковість притаманна всім музикантам. Складно бути богами. Мабуть, саме так можна охарактеризувати життєве кредо учасників групи «Бумбокс». Таке враження виникає після спілкування з ними віч-навіч. Можливо, якщо б розмова відбувалася в іншій ситуації, таких думок і не виникло б. Але враховуючи ажіотаж, який створили хлопці перед своїм виступом у клубі «Форсаж», їхня нещирість і апатія виглядали як перенасиченість увагою ЗМІ до їхніх персон. Вас знає Україна, вас любить Україна. Ви б хотіли всесвітньої слави?
Менша слава завжди хоче більшої слави, але справа не в славі. А в чому? В музиці. Тоді заради чого ви виступаєте взагалі? Заради чого ми виступаємо? А була така пісня, верніше вона є, дуже гарна стара радянська пісня «Я не могу іначе». От, я думаю, можна охарактеризувати так. Але, слава Богу, характери Андрія, Валентина і ще одного Андрія ніяк не впливають на якість музики, яку виконував цей день бумбокс. Для підтвердження свого статусу вже культової в Україні групи, музиканти розпочали свій концерт не зі своїх старих пісень, як це зазвичай робиться, а з більш-менш свіжих. І слухач підтвердив, що за популярністю на теренах нашої країни з бумбоксом може сперечатися лише пара колективів. Усі тексти клубна молодь Києва підспівувала на пам'ять і без проблем. Та група не сидить на місці і продовжує закріплювати своє становище мешканців музичного олімпу країн СНД. Як ви ставитеся до музики на замовлення, наприклад, для фільму, для якоїсь комп'ютерної гри? Вже найближчим часом відбудеться прем'єра російського фільму «Красний жемчуг любви», в якому і ми також над саундтреком працювали. Вас якось обмежували в тому, який стиль має бути, який напрямок музики? Ні, це ми їх обмежували, яка має бути картинка і сюжет. Тобто ви писали вже після того, як побачили фільм, чи спочатку? Фільм було знято перед тим, як нам запропонували прийняти участь. Ну, фактично це все просто. Просто титрова пісня була взята наша для фільму, для того, щоб підкреслити атмосферу, там, ту, яку вони, і емоцію, яку вони намагалися створити. Єдине, що викликає побоювання щодо хлопців – можливість цим моторним парубкам захворіти важкою формою зіркової хвороби. В інтерв'ю вони стверджують, що грають музику, тому що так треба. Але чи не вважають вони це покликанням Божим? Сподіваюсь, ні, тому що Україні ці хлопці потрібні в здоровому психологічному стані, щоб дарувати нам свої нові чарівні пісні. Не дізнаюсь ми в колі твого зору. Там тільки мачу, там модні тачки, там свіжий подих твоєї жвачки. Ну що ж, гадаю, що завдяки шампанському коктейль французький 75 сподобається дівчатам. Ну а що стосується телевізійного коктейлю, то побачимося рівно за тиждень на 5-му каналі. На добраніч!